Всім привіт! Лише погляньте на стан авто. Попадається раз в декілька років в такому стані, з таким пробігом. Renault Megane 4, 1.5 дизель, 110 тисяч кілометрів, в оригінальній фарбі, кінець 17-го року. Є точно такий 18-й рік, стоп пробіга, також в оригінальній фарбі. Вартість автомобіля 14 300. Якщо ви шукаєте авто в відмінному стані, навіть по бамперам, немає взагалі нюансів по авто. Ось також є ще Scenic 2018 року на автоматичній коробці передач, в продажу 15900 ціна. Renault Megane, безключовий доступ, легкосплавні диски, розпізнавання знаків, утримання в полосі. Ось, дуже гарний колір. Авто розмитне, не сертифіковане. Знаходиться в Вінниці. Якщо ви хочете придбати автомобіль в оригінальній фарбі з маленьким пробігом, ось це авто. Не чищене, не поліроване, в оригінальному стані, 110 тисяч. В групі Viber є інформація, фотографії з аукціону. Кого зацікавило, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.